партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 13 листопада 1805 року віденський м'ясник винайшов сосиски. Ще здавна точаться суперечки, де саме їх винайшли – у Франкфурті чи у Відні. Тому що у Франкфурті їх почали готувати ще із середньовіччя, у Відні ж їх вперше почали готувати із суміші телятини та свинини. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. Добрий день. Я хочу розказати погоду на 13 листопада на Тернопільщині. Буде хмарна погода з пресненнями, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі 0,5 тепла, в день 7-12 тепла. Я хочу передати привіт своїй сім'ї. Доброго дня, Тернополі. У Тернополі 13 листопада буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі 1-3 тепла, в день 8-10 тепла. Так що одягайтеся тепліше. 19 століття, 1862 рік. Письменник Льюїс Керрол дотримується обіцянки, яку дав своїй маленькій подрузі Алісі Лідл, і пише у своєму щоденнику. Почав писати казку про Алісу, сподіваюся закінчити до Різдва. Як усі вже зрозуміли, цією казкою стала Аліса у країні чудес. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.